22 травня слідчі та прокурори повідомили мене, Кузьменко, інших підозрюваних, інших адвокатів про те, що справа завершена і прокуратура готова надати для ознайомлення матеріали. Відповідно до закону ми тепер маємо ознайомитися з цими матеріалами, а також надати свої докази, які ми маємо використати в суді. Після того, коли пройде це взаємне ознайомлення з матеріалами, справа буде передана до Шевченківського районного суду, тобто по місцю скоєння злочину. І далі вже буде визначена, оскільки це особливо тяжкий злочин, трійка суддів, які фактично будуть проводити розгляд цієї справи. Через скільки справа зайде до суду, мені важко прокоментувати, тому що вчора я просив, щоб мені надали матеріали, я приїхав з ними, ознайомився. Слідчий мені відмовив у зв'язку з тим, що начебто йдуть сюди, йому нема коли цим займатися. Сьогодні я подзвонив, він мені сказав про те, що ми ще не встигаємо, давайте на днях зустрінемось, я вам передам їх, або в скані, або будете особисто читати, знайомитися, дивитися. Да? Коли мені фактично дадуть матеріали, ну, 38 томів. Виходячи з власного мого досвіду, в середньому десь том 2, де реально можна вичитати і проаналізувати. Тобто прикидати, що це, я думаю, в найкращому випадку місяці через 2, а то й через 3 справа реально зайде до суду. Чому я кажу так? Тому що моя задача як адвоката не просто взяти, як прокурори, там, по 80 сторінок за хвилину прогортати, да? А я здійснюю захист особи. Мені треба прочитати, проаналізувати, зробити співставлення з іншими матеріалами, подивитися, де що співпадає, де не співпадає. Можливо, під цей час ознайомлення в мене будуть ще якісь питання до слідчих, і я заявлю клопотання там, про проведення додаткових експертиз, про допит свідків, про відтворення, да? Ще якісь слідчі процесуальні дії прошу провести. Тому що моя задача, на відміну від прокурорів, не запхати що-небудь куди-небудь. Я зараз кажу про справу, яку вони хочуть запхати до суду. Да? А моя задача – захистити права особи. І для мене це найголовніша цінність, як відповідно те значено в Конституції, да? Права і свободу людини. У мене немає високих покровителів, у мене немає вищестоящого керівництва. Я керуюся, виходячи з того, що ми маємо захистити людину. А їх задача в даному випадку, виходячи з того, як вони закінчили справу, якомога швидше це запхати до суду і тоді вже перекидати відповідальність, що це суд, це не суд і таке інше. Ну, просто подумайте про те, що, ну, навіть з точки зору керівництва, да? От уявіть собі, ви керуєте якимось проєктом, да? У вас в підпорядкуванні там 50 людей. І тут, коли вже у вас цей проєкт підходить до кінця, ви звільняєте цих 50 людей, наймаєте 10 інших і кажете, а тепер проєкт будете завершувати ви. Ну, хіба це логічно? У нас так це не працює, це неможливо. Ні, ну що, в МВС працює, в прокуратурі працює. Ні, у нас в медіа, я маю на увазі, в медіа так не працює. Це, ну, це не працює тільки медіа, це не працює в бізнесі, це не працює в виробництві, це не працює в дослідницькій частині, так? Єдине, дійсно, як ви сказали, це працює тільки в МВС і прокуратурі. Все.